тисяча синьо-жовтих прапорців у пам'ять про загиблих. У Тернополі провели акцію «Ціна війни». У Тернополі погасили марку ПТН ПНХ. На ній графіті британського вуличного художника Бенксі. Обіцяла йому бути сильною, але не завжди виходить. Мама Віталія Скакуна розповіла, як пережила рік без сина. Щоб вшанувати тернополян, які загинули з початку повномасштабного вторгнення, на бульварі Тараса Шевченка в центрі міста встановили стенди з їхніми світлинами. Їх тут 120. До одного зі стендів підійшли рідні Артура Артема Харєва. Він загинув на Луганщині в січні цього року. Сьогодні бійцю призвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Коли він щось вирішив, це він робиться до кінця. І водночас за службу він був скритий, він нікому нічого не розказував. Молодший брат Артура Артема, 21-річний Руслан, також захищає Україну. Щоб вступити до лав добровольців, в березні хлопець повернувся з Польщі. Я поважав його як людину, в першу чергу як людину, навіть не як брата, як людину. Він був дійсно людина слова. І я поважав його і відповідно його вибір поважаю. Тобто злості немає, обідно, звісно, що дійсно хороші, найкращі сини і люди йдуть перші, гинуть. Але ні, злості немає. Є тільки бажання перемогти любою ціною і все. Віддати шану своєму сину прийшли батьки Ігоря Рожука. Військовий загинув в серпні на Донеччині за 3 дні до своєї відпустки. Син мене патріот, такий вірний, справедливий. І каже, якщо не я, то хто? Що не я, то хто, каже. От, не годен було його вже ні стримати. Біля алеї також організували тиху акцію «Ціна війни». У пам'ять про загиблих захисників України люди ставлять прапорці. Ірина Гарасен долучилася до акції разом з сином і племінником. 5-річний Олесь Бондар каже, на фронті зараз його дідусь. Побажати, що він переміг. І Україна що, переможе? Так. І що ти скажеш, слава? Слава Україні, героям сила, сила чи смерть ворога. Дитині 5 років, а він вже розуміє, що у нас війна в Україні, і він розуміє, що є вороги, і ми з ними воюємо. І це дуже класно, що ми вже вирощуємо, скажімо так, таких свідомих дітей. Стенди зі світлинами бійців стоятимуть у центрі міста до понеділка. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. В Українському домі перемоги начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш вручає ордени за мужність 3-го ступеня посмертно сім'ям 3 загиблих бійців. Відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України отримують дружина бійця В'ячеслава Власенка Ганна, мама Романа Либухорського Леся і дочка Михайла Яцковського Галина. Почесну відзнаку обласної військової адміністрації за виховання сина вручили Оресі Качмарик. Її син Віталій Скакун загинув рівно рік тому під час підриву Генічеського мосту. Я обіцяла йому бути сильною, я обіцяла йому йти далі. Заради нього я живу. А нагороди, найвища для мене нагорода – це молитва за мого сина. Про мого сина пам'ять і це все, що найцінніше. Відзнаку «Почесний громадянин Тернополя» отримали 30 сімей загиблих бійців. Одну з них вручили матері загиблого Андрія Федорова Тетяні. Жінка розповідає, до Тернополя разом з сім'єю переїхала у 2017 році з Луганщини. Коли розпочалася повномасштабна війна, її 26-річний син повернувся за кордону і пішов до війська. Його тато загинув під Луганськом ще в 14-му. Моя дитина рвалася на війну ще з самого початку, бо для нас війна не почалася в 22-му році, для нас війна в 14-му році. І втрати, і біль вона йде з 14-го року. Я його, поки він був менший, молодший, могла ще якось умовити. Коли почалося повномасштабне вторження, моя дитина була за кордоном. Він собі заробляв на хату, лишив все. Він сказав, мама, мені хата та не буде потрібна, якщо буде ворог тут. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернопільському відділенні поштового зв'язку номер 1 відбулося спецпогашення нової марки «Укрпошти» ПТН ПНХ. За її основу взяли графіті британського вуличного художника Бенксі, яке він намалював на стіні зруйнованого будинку в Бородянці.
У відділенні зібралася черга, щоб придбати марки ПТН, ПНХ, листівки і конверти. Я не колекціонер, але я від першої марки тільки одну пропустила. Є дітей, для внуків, на згадку, на пам'ять про те, щоб ніколи це не повторилося. Ганна Острожна з Донеччини. Вона переїхала до Тернополя через війну. У поштовому відділенні підписує листівки для знайомого з Нідерландів. Знайомий в Нідерландах колекціонує і марки, і штемпелі, і він попросив, щоб одразу йому також, якщо можна, отримати хоча б один як сувенір і як вклад в нашу перемогу. Марка ПТН ПНХ, 12-та марка Укрпошти, присвячена подіям повномасштабної війни, розповідає директорка Тернопільської дирекції Укрпошти Любов Гринчишин. В вартісті цієї марки є благодійна складова, і коли буде реалізовано повністю весь тираж цих поштових марок, то ми отримуємо 10 мільйонів гривень. І всі ці кошти будуть направлені на відновлення навчальних закладів, які зруйновані ракетними обстрілами. За словами Любові Гринчишин, тираж марки – 250 тисяч маркованих аркушів. Це 1 мільйон 500 тисяч. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти Тернопільської області. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ось це кімната Віталія. Ні, він днював, ночував. Це його життя тут. Все залишилося так, як було при ньому. Я практично нічого не перескладувала. Ось тут є його деякі речі, які залишилися. Це його годинники. Це найдорожче, що для мене. Перепустки. Потім є його одеколони, якими він душився. Мабуть, я собі залишу до кінця моїх днів. На столі вишитий портрет Віталія. Його Орисі Качмарик подарувала матір бійця зі Львівщини. Поруч – вишиванки сина, фотографії та берет морського піхотинця. Цю беретку привезли мені його побратимі вже на похорон. Він цією береткою дуже дорожив, тому що у них є нагородження своє цими беретами. Вони мають спочатку пройти якісь певні випробування, а потім вже їм дають оцю беретку. Для морпіхів ці беретки дуже важливі для них. На столі також випускний альбом Віталія. Орися каже, на фото в сина посмішка і серйозний погляд. Таким його й пам'ятає. Ось за цією партою навчався Віталій Скакун. Коли він прийшов в п'ятому класі вперше до класу, це була велика сонячна усмішка і масу запитань. Згодом, коли ми більше знайомилися з ним, я побачила, що в нього є дуже загострене почуття справедливості. Зараз у коридорі третьої школи Бережан куток пам'яті. Тут портрети випускників, які загинули, захищаючи Україну. Серед них фото Віталія Скакуна. Якось ми йшли на зустріч. Він каже до мене: знаєте, Ліля Михайлівна, люблю ту школу, люблю тут бути. І знаєте, колись ця школа все-таки... Вона буде мене пам'ятати. У перший день повномасштабної війни Віталій Скакун підірвав Генічеський міст ціною свого життя. Орися тоді працювала за кордоном. Про вчинок сина дізналася від доньки. Вона плаче, каже: мама, нема нашого Віталія. Нема, ми його бачили по телебаченню. Загинув. Так, він зробив правильно. Я прийняла це. Зараз Орися разом з матір'ю живе в рідному домі у Бережанах. Тут, каже, все нагадує про Віталія. Я вирішила для себе лишитися вдома і бути тут. Тут моя земля. І саме основне, що тут мій син. Я поряд біля нього. Привіт, моє сонечко. Пашка моя. Раніше я приходила майже кожен день, а потім я собі подумала, можливо, він би не хотів, щоб я кожного дня приходила, ридала тут, плакала. Бо він завжди хотів мене бачити, щоб я була усміхнена. І зараз я приходжу, намагаюся так два рази в тиждень приходити. Я обіцяла бути сильною, але не завжди виходить. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.
У річницю повномасштабної війни о 10-й годині в Свято-Троїцькому духовному центрі розпочалося богослужіння. На молебень за перемогу України і мир прийшла тернополянка Алла Шевчук. Такий день не можна не прийти в храм. Тут отримую спокій, душевний спокій. Лікарі на серці легше і на то. Переживаю за всіх тих дітей. У мене є племінник і племінниці чоловік. Вони в тих гарячих точках на Донецьку. Молимося за них, щоб вони були живі, здорові там. І перемога, перемога. Надіємося, що буде перемога. Клірик Свято-Троїцького духовного центру отець Богдан каже, молитви за Україну, мир, перемогу і наших воїнів відбуваються від початку війни з 2014 року. Але сьогодні всеукраїнська загальна молитва. Так наших молитв було багато. І звісно, що кожна молитва, вона буде вплетена. І наша молитва сьогодні, молебен вплетений в той великий вінок молитв за скоріший мир у всьому світі. Будемо просити за мир, але в тому розумінні, що тільки за найближчу перемогу, перемогу добра на злом. Також 24 лютого за мир молилися парафії Української греко-католицької церкви. В архікатедральному соборі триває безперервна молитва. Моліться, молитва має силу. Наші священники їдуть на передову, тверді поїхали три групи. Вони були недалеко Бахмута, і командир розказує, так каже, фарагатили кулемети, міни, ми всі поховались. Ми всі молились, і тут летить ракета. Але молитва нашого солдата є сильніша, ніж московська ракета. Вона не розірвалася. Ми лишилися всі живі. Дай Бог, щоб був мир, свобода, і треба молитися, ще кардення молитися, просити Бога, щоб наші воїни вернулися. Молитовні зібрання, присвячені річниці від початку повномасштабної війни, відбулися і в громадах євангельських церков Тернопільщини. Нам важко сягнути за те, що відбувається свій розвиток. Ісус, і ти привів нас до цього місця, до цього часу, ти був з нами. За словами єпископа обласного об'єднання Української церкви християн віри євангельської Віталія Яцюка, такі молитви були впродовж року і відбуватимуться далі. Ми віримо, що Господь є сильний дати нам перемогу, тому що ми боремося проти зла. Ми боремося проти неправди, яка йде з цієї країни. Ми ніколи не приймемо цього зла і цієї неправди. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Слово «Моя ти єдина зброя». Ці слова Лесі Українки стали мотивом виставки, присвяченої 152-й річниці з дня народження поетеси. На ній представили експонати з фондів обласного краєзнавчого музею. Зокрема, марковані листи, конверти, світлини із зображенням Лесі Українки та її рідних. Леся Українка перебувала на території нашого краю, на Кременеччині. Вона приїжджала до своєї подруги Марії Биковської. На світлині відтворений будинок в Кременці, де вона зупинялася в 1907 році. І також вона перебувала в село Великі Бережці, в той час це було містечко біля Кременця. Представлені ювілейні медалі, значки з нашої фондової збірки, видання її творів. І також таке от унікальне видання – це праця її сестри Ольги. Леся Українка, хронологія життя і творчості, видана в Америці в 1970 році. Також до виставки увійшли експонати із приватної колекції тернопільського краєзнавця Михайла Тимошика. Це значки, медалі, порцелянові вироби із зображеннями поетеси, статуетки. Значки медалі має порядка трошки більше 100. Дуже багато присвячені Волині, де вона там народилася, бо всеукраїнський рівень дуже мало її. Тобто чомусь вона випала поза увагою. І для мене хотів це виправити, в одному місці зібрати, бо немає по ній в такому форматі ніде. Учениці Тернопільської школи номер 14 Єлизавета Жук та Влада Гірська прочитали вірш Лесі Українки «Фасонет». Де ти, фантазія? Там радощі, весна. Тебе вітаючи, фантазія ясна. Підводимо чоло. Виставку організувала Тернопільська просвіта. В обласному краєзнавчому музеї вона діятиме упродовж місяця. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.